Думали, що все так бистренько, тут ми туйчки посадимо, все буде гарненько, веселенько, ми на першому поверсі, тут я вже і рози запланувала собі. Квартира Вікторії в недобудованій чотириповерхівці на Мандриківській. Каже, підписала договір з кооперативом про купівлю помешкання понад 2 роки тому. До кінця 2021-го їй обіцяли все завершити. Розповідає, роботи повністю заморозили через повномасштабне вторгнення. Представники агенції нерухомості попрохали людей почекати. Кооператив, куди надходили кошти, перереєстрували в іншому місті, а забудовник перестав виходити на зв'язок. Комусь він відповідає, ну теж опять же обіцяє, що я в пошуках нових інвесторів, що все буде. Ми вже задолбали його до нього звертатися за своїми грошима. Зараз голова цього кооператива, якщо раніше це була реальна людина, вона дійсно була на будівництві, там щось робили, то зараз це взагалі, ну скажімо так, ліва людина. До кого позиватися, ми не знаємо. Владислав також придбав квартиру в недобудованому будинку на початку лютого 2022-го. Каже, в агенції нерухомості йому продали помешкання на неіснуючому поверсі, 6-му. Розповідає, пізніше дізнався, що дозвільні документи в забудовника були лише на 4 поверхи. Агентство недвіжимості, коли ми купували квартиру, вони предоставляли конкретно мені і людям на 5-6 етажі покупали вони квартири і показували строїтельний план на 6 етаж і на 5. А коли ми приїхали в агентство недвіжимості говорить о том, що у нас цих документів нет, у нас є тільки на 4 этажа. Коли к ним з вопросом прихожу, як вони продавали квартиру, говорить, у нас всі документи на момент оформлення були зроблені, все було окей. Хоча по реєстрам вони навіть не були зареєстровані. Вікторія Берелет каже, в агенції нерухомості продали майже всі квартири в недобудові, навіть на 2 поверхах, яких немає. За її словами, житло придбали 33 людини, які загалом внесли 1 мільйон доларів. Серед власників помешкань є й ті, хто купував у цього забудовника двічі. На сьогоднішній день я втратив 22 тисячі доларів, які мені дуже дістались, дуже важко. Я працював, збирав на купівлю квартири. Також мені пощастило придбати квартиру в іншому ЖК. Також там, крім котловану, нічого немає. Адвокат Андрій Вербак каже, повномасштабне вторгнення в деяких випадках можуть визнати вагомою причиною для припинення будівництва. Але потрібно довести, що саме ці обставини завадили виконати договірні зобов'язання. Розповідає, кращий варіант для обох сторін – домовлятися. Просто якщо розглядати ситуацію, коли забудовник говорить, ну я не добудовую і добудовувати не планую. Тобто в такому випадку або треба йти до суду, стягувати кошти, повертати їх в судовому порядку. Але слід розуміти, що це буде не швидко, наприклад, це може розтягнутися на 1-2 і більше років, коли забудовник відмовляється. Звісно, може бути ситуація, коли створити ОСББ, наприклад, або створити житловий кооператив і добудувати власними силами. Якщо власники вирішать звернутися до суду, розповідає Андрій Верба, то ще постане питання, чи будуть у забудовника кошти. Представник нового інвестора зв'язався з власниками, каже Владислав Босанюк, та запропонував 2 варіанти – повернути кошти до кінця березня 2024-го або дочекатися завершення будівництва і доплатити за помешкання. Ми зателефонували забудовнику та директорці агенції нерухомості. Однак вони не відповіли. Також надіслали інформаційний запит. Жителі написали заяву в поліцію. Ми звернулися до правоохоронців. Відповідь оприлюднимо. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Суспільне. Новини Дніпро.